Укриття населення в захисних спорудах є найбільш надійним способом вберегти життя в разі надзвичайних ситуацій, воєнних дій або терористичних актів. У залежності від захисних властивостей сховища поділяють на три види – спеціальні, протирадіаційні та й найпростіші укриття. На Полтавщині – 1449 захисних споруд. Списанню підлягає трохи менше 300. Та приймати людей готові більше половини від загальної кількості. Те, що будувалося в радянські часи, воно будувалося і передбачало, так сказати, укриття певної категорії населення, від масових ядерних ударів. Сподіватися на те, що Україна буде це відновлювати або, так сказати, ну, утримувати такий комплекс, так, ну, його і не було на всіх тоді. Це є занадто, значить, дорогим задоволенням. Чимало сховищ взагалі не існує, хоча і числяться на папері. Василь Передерій більше 10 років працює начальником військово-мобілізаційного відділу цивільного захисту одного з найбільших заводів Полтави. Його захисну споруду показує з гордістю, хоча й побудували її в далекому 1977 році. Можна знаходитись до 5 суток. Тут є спеціальна ланка для того, щоб обслуговуватися сховище. Завозяться продукти, тут є вода, ось є електроенергія. За маленьких пацієнтів спокійні і медики. Підвал в Полтавській міській дитячій лікарні у випадку небезпеки може захистити близько сотні дітей. У ньому лікарі навіть зможуть надавати допомогу. Ми зараз знаходимося в передопераційній кімнаті, яка забезпечена операційним столом. Крім того, в цій кімнаті є прилад для надання штучного дихання пацієнтам, діткам в разі необхідності, ось кислород, закись азота, міні-балончики, лампи бактерицидні. На жаль, найпростіші укриття в житлових будинках обласного центру набагато гірші. Їхня кількість 100 разів перевищує спеціальні. Проте не в кожен підвал можна зайти, а тим більше провести якийсь час. Чиновники звинувачують у цьому самих мешканців. Полтавці ж, в свою чергу, незадоволені роботою влади. Тут підвали такі, мабуть, що не приспособлені. Труби і каналізація тече кругом. Скільки я живу тут, у підвалі не була, не знаю, чи він є, чи немає. Ніхто нічого не знає. Я сам полковник в відставці. І ніколи ніяких занять тут, ні город, ні мерія города, ніхто. Ото іноді ото включають тут, що ви, на цьому кінець. Анна Гнусова мешкає і працює в Северодонецьку Луганської області. Каже, коли розпочалися обстріли, мешканці самі почали вичищати підвали, оскільки лише там відчували себе в безпеці. Моє враження, краще цього не повторювати нікого. Ми були просто у підвалі нашого багатоповерхового будинку. Це не спеціальне сховище, це просто підвал. Ну то не можна повторювати і не треба згадувати. Нині на Полтавщині є інтерактивна карта, де визначено розміщення всіх захисних споруд. Із метою оперативного їх пошуку проведена модернізація наявної мапи області. За їх допомогою можна оперативно дізнатися про знаходження найближчого сховища.